Русь – це батьківщина. Батьківщина, яку ми, щиро кажучи, забули. Населення живе як трамвай. Половина сидить, а половина трясеться. Школа – це місце, де знищують історію. У нас на кожній кухні можна відкрити історичний відділ. Русь – це імперія, про яку боється так сказати. Там вже все дослідили, там все зрозуміло. Хто свій, хто чужий, хто зрадив. Чого ти туди будеш лізти? Росія з нами воює на майданчиках Воссоединения, на майданчику Русі. Відьмачна – це держава, безперечно. Це держава, і мало того, це васальна держава до московського князя. Наші гетьмани не були зрадниками. Та це нам сказали, що вони зрадники. Для мене Шухевич є героєм, тому що це принцип, людина з принципом, людина, яка не склала зброю до кінця. Націоналізм в Україні – це є те, що європейці називають патріотизмом. Ах ти ж! В чому ситуація? Який ти хороший дядько! У нас дуже багато маніпуляцій довкола історії, ми постійно з тим стикаємося, в тому числі не так давно на День Незалежності, тому сьогоднішній наш гість, як він сам каже, з непопулярних злих істориків Олександр Алфьоров. Дуже радий бачити вас в студії. Вітаю. І дуже щасливий, що вдасться поспілкуватися, тому що якийсь час я читав і не завжди ідентифікував, хто це пише і хто це робить. Ми святкували 30 років незалежності чи 30 років відновлення незалежності? Ми святкували 30 років держави Україна, яка була проголошена в 91-му році. Святкували 30 років цьому тілу, в якому знаходиться дух нашої нації, тисячолітній дух. Звісно, багато хто говорить відновлення незалежності. Так, якщо ми міркуємо цими критеріями, то дійсно поляки, литовці святкують, як чехи, відновлення незалежності, бо вони за неї змагалися 100 років тому, як і українські солдати, українські бійці Української Народної Республіки. Разом із тим, звісно, є певний міф про те, що Україні там 30 років. Ну, це міф, який виріс на, скажімо так, плідному ґрунті комуністичної ідеології, що Україна – це нова держава. Це не нова держава, але Україна – це не держава, якій 42 тисячі років. Та? Україна – це європейська класична держава, яка встала на ноги міцно і стала імперією, як і більшість європейських держав, в добу середньовіччя. До цього це були племенні держави, як ми називаємо союзи, держави свого характеру. І безперечно 30-ту річницю ми відзначали відновлення української незалежності. Але не відновлення української, там, скажімо так, УНР, так. Це 30-та річниця з дня відновлення після совєтської окупації. Проте історія наша набагато глибша, звісно. Як вам ролик, який показали на День Незалежності? Як історику? В першу чергу, як історику, а в другу чергу, як людині, яка працює в медіа, яка є публічною? Як історик, я скажу, що в цьому ролику було кілька зайвих акцентів і було дуже багато недоакцентів. Наша влада завжди дуже боязка до, скажімо, репрезентації історії. І намагаємося завжди робити щось половинка на четвертинку. Подивіться навіть на наші гроші. Останній політик, який зображений на них, це Михайло Грушевський. І то це політик-історик. Ми боїмося ставити політиків. В цьому ролику побоялись ставити політиків. Побоялись ставити політиків, і навіть Мазепа, навіть там часи визвольних змагань, часи УПА, вони не поставлені в тому обсязі, де мали поставлені. З іншого боку, ролик починається з часів Русі, так, слов'ян оцих от. Що, в принципі, теж є певним таким от недолугим акцентом, тому що, ну, скажімо так, в час Русі не з'явилися кілька українців там без пупок, да, от, народжених з повітря. В час Русі жили так само ті самі наші предки, кістки і кров, яких і тіло генетично спадкуємо ми сьогодні в тій чи іншій мірі. Так? Тому ролик має якийсь свій цікавий старт, боязкий. Ми боїмося сказати, що ми
абсолютно повноцінні і перші єдині нащадки Русі, та? Але ми боїмося сказати, що ми нащадки тих, хто жив до цієї колиски Русі, та? В путінській манері. Разом із тим, достатньо якось такий був крок на, зроблений на цю період УССР. Та? Оці всі газіровки, молоко, так, і батони по 16 копійок. І не було акцентів, що саме в той час десь помер Стус, та? Саме в той час були заарештовані купа дисидентів. Це бажання показати історію, яка би об'єднувала і говорити про те, що ми живемо в мирі, в любові, незважаючи на агресію, і не бажання говорити про те, що у нас були проблеми, і українці в чомусь брали участь, десь воювали з німцями, десь самі ж вбивали того ж Стуса, свої ж робили, один з тих досі в нас є політиком. Десь в такому ракурсі? В такому, так. Знаєте, як казав в совєтський час, що населення живе як трамвай, половина сидить, а половина трясеться. Я хочу наголосити, що дуже побоялися демаркувати новими маркерами ідентичності цей ролик, але разом з тим поставили якісь маркери, які зрозумілі людині, скажімо, 40-50-60 років. Ну, а вам, як людині, яка працює в медіа, яка відповідала за комунікацію, з цього боку ролик правильно зроблений? Для комунікації? Він зроблений з хорошою емоцією, так? От, звісно, він красивий, він надихає. Як для людини, що працює з медіа, з людьми, я скажу, що він добре зроблений. От, але як історик підкреслюю, що там розставлені не так акценти і що можна було зробити якісніше. А чи не винна саме історична наука в тому, що акценти поставлені неправильно? Тому що нас в школі вчили як? Програв Мазепа, Орлик після цього зробив Конституцію, все, Україна зникає і з'являється в 1914 році чуть-чуть, а повноцінно в 17-18. І в нас ніхто не говорить про існування політичної нації, що в принципі були політики, були діячі, були шляхи. Все правильно. І навіть більше скажу, що школа – це місце, де знищують історію. Повністю. Навіть якщо підручник наповнений правильними змістами, так, і нарешті почали Галицьке, Володимирське княжество називати Королівством Русі, але методика викладання така, що дитина приходить в школу, вона має запам'ятати дату, подію і особистість, скласти іспит вчителю і забути. Все робиться заради оцінок. Я в своїх лекціях завжди кажу, що історія – це річка. І повірте мені, що ми зараз вийдемо і запитаємо будь-кого, чи важливо їм, що якась подія почалася 15 квітня чи 16 квітня 1358 року. Це нема різниці. І для людського розвитку, для історії взагалі немає різниці ці дати. Ми маємо знати послідовність, бо все це на щось впливає. І тому, коли ми сьогодні говоримо про істориків в тому числі, ми маємо сказати так, що дійсно Савок розпався, українська академічна наука, а академічна наука історична – це наука, яка, в принципі, на значний відсоток була контрольованою партією. Так? Ну, бо це історики, це агітатори, це люди, які творять, да, підтримують гуманітарно. То зрозуміло, що в 90-х роках почали популярні з'являтися нариси історії. І, в принципі, навіть ми подивимося зараз на сегмент україномовного, ютубу, так, історичного, то побачимо, що ну, тільки зараз починаються з'являтися канали історичні, які, бодай, говорять якоюсь мовою академічною, так? Тобто це професійні історики. Бо з 90-х років по, ну, 2010 десь, в принципі, навіть до 14 року, всю історичну, весь історичний цех підмінили під себе любителі-аматори історії, які написали українцям, як треба думати. Школа вбиває в дитині. Точніше, змушує вчити і здати, і забути. Аматори формулюють суспільну думку. Академічна наука ледь перелаштувалася на якісь формати, щоб бути ближче до людей. Єдине, що скажу, Олександр є свій ютуб-канал, посилання буде внизу в описі, так що заходьте, дивіться, я його періодично дивлюсь, тільки є вільний час. У мене не цікавий канал, я там розповідаю дуже багато таємниць, відкриттів, які не можна побачити на інших каналах і взагалі в історії. Так, але я скажу, що в університеті ситуація не краща. Я вчився на історичному факультеті, але про Пилипа Орлика я більше дізнався з вашого інтерв'ю, ніж будучи студентом історичного факультету, здаючи історію. Це нормально, бо ми хамська нація. Чому до історії?
Тому що ми зневажаємо людей в історії. От у нас чомусь от є таке, я не розумію, від чого це. От справді є люди, якими ми пишаємось, а є люди, яких ми просто забуваємо, знаєте, і це хамське ставлення. Хамське ставлення до Орлика в тому, що в підручнику, ну, розумієте, потрапити в підручник історії, це треба ще вміти, правда? Ну, зараз легше з 20-м сторіччям, бо тут потрапляють ці президенти, які є, так? А на той час в підручнику історії ми, наприклад, не побачимо правобережних гетьманів, там не всіх, да, але обережних побачимо так. Потрапити в підручник історії бодай рядком, а ще й стати автором Конституції, це, ну, доволі пристойний матеріал, так? Але разом із тим у нас Пилип Орлик написав Конституцію, а потім людина ще живе 30 з гаком років і про нього не слово. Він живе в еміграції політичній, його двічі намагаються викрасти, йому кілька разів пропонують повернутися з повернення маєтків в Російську імперію, але ми настільки хамські з ним поводимося, що навіть 5 тисяч сторінок його щоденників, щоденні записи про його життя, про його зустрічі з політичною еміграцією, з керівництвом різних країн, з домовленостями, з радоздобуття незалежності України, не перекладені, вони навіть не переписані. З ким ми Шекін Орлика так по-хамськи поводимося? Що є важливим для України, для її становлення? Ну, дивіться, ми повторюємо дуже часто за росіянами, які нам написали історію у 19-му сторіччі Маркіна. Ми хамськи поводимося з усіма гетьманами після Богдана Хмельницького. Тому що вони були зрадниками царства Московського. Брюховецький, Самойлович, Ігнатович, якого досі ми називаємо многогрішним. Всіх, кого Російська імперія, Московське царство називало зрадники, ми з тими себе хамськи поводимо. Ми себе хамськи поводимо, знаєте, з останнім гетьманом Кирилом Розумовським. Так? Якби не Батурин, то про нього б сказали, ну, він віддав булаву і все. Те, що його поставили в такі умови і сказали, щоб політично поки заарештували, а потім будуть смертні вироки. Віддай булаву, або ми стратимо сотні людей. Про це не згадують. Оця от хамськість, вона наповнена просто. Чи виправляється зараз ситуація? Бо зараз дуже багато говорять про історію, що треба свою вивчити, відійти від радянських наративів, забути про Толочка. Та? Чи міняється ця ситуація? Воно, чи звертають на вас більше уваги після інтерв'ю з Орликом? Що кажуть, от є той, хто... Ну, я знаю, що це інтерв'ю з Орликом на «Українській правді», що дійсно воно там величезна кількість переглядів була, от, були багато відгуків. Я скажу так, що, розумієте, історія, у нас на кожній кухні можна відкрити історичний відділ, бо на кухнях всі знають історію. На весіллях або на похоронах можна просто вчені ради відкривати з історії. У нас всі знають історію. Правда, не всі знають ядерні якісь технології, так? Не всі знають хімію банально, але всі історію знають. І от це заважає нам, з одного боку, тому що є уставлені якісь моменти, пов'язані з цими якорями, так? Бо чомусь от історія у багатьох людей, вона пов'язана з емоціями. І от якраз 20-те сторіччя, яке зараз дуже сильно досліджується, воно пов'язане з емоціями. А ці емоції, це, вибачте, це не найкращий приклад для історичного дослідження. 20-те сторіччя – це політологія. Це величезні комбінації дипломатичні. Але людям зрозуміліше, коли ти заходиш на поле емоцій. І тому зрозуміло, що зараз йдуть дослідження більше 20-го сторіччя. І разом із тим у нас відсутні підтримки, ну, окрім академічного, там, університетські дослідження, на, наприклад, добу Русі, на добу Козальщини. Тому що це менш популярне. І зараз людині важко пояснити, для чого історик має публікувати реєстр козацький якогось року. Та? От. Для неї це не зрозуміло. Їй краще почитати якусь білітристику історичну, та, про 20-те сторіччя. Про героїв, або зрадників, або шпигунів, або ж там життя за якимись окремими там цензами і тому подібне. Нам дуже, але в тому числі Росія зараз з нами воює не на майданчику 20-го сторіччя. Вона воює на майданчику 20-го сторіччя в контексті війни на Сході. Так? Нам не сильно зараз вкатують, наприклад, перемогу, та? Бо вона вже тут не відбувається 9 травня, тут вже переломний момент, ми не ведемось на це. Росія з нами воює на майданчиках воссоєднення, на майданчику Русі. Але держава не підтримує ніяк ці дослідження. Навіть у нас Інститут національної пам'яті
має згідно статутом визначений хронометраж так існування от їхніх досліджень. Та це 20-те сторіччя. Емоції. Так. Я скажу більше, що я коли прийшов на історичний, я прийшов, щоб досліджувати козаків. В мене за 3 роки відбили будь-яке бажання, і лейтмотив був такий: там вже все дослідили, там все зрозуміло, хто свій, хто чужий, хто зрадив. Чого ти туди будеш лізти? Що ти там нового знайдеш? І я так, в принципі, не став істориком взагалі. Та? Ви згадали якраз про Росію, про те, що вона працює не на 100 років, а на 500, 1000 і так далі. Стаття Путіна в цьому контексті – це хороша пропагандистська річ, бо в Україні її дуже сильно висміювали, що першу частину про історію, що другу про сьогодення. Але я розумію, що історик і людина, яка брала активну участь у подіях 14-15-16 років, мала би мати іншу думку. Це хороша стаття, написана не для українців. Це стаття написана для росіян або для окупованих територій. Це стаття, яка написалась, щоб нам пояснити, бо ми вже все самі зрозуміли. І тому Путін, ну точніше його якісь карлики, які там це робили, написала статтю саме для росіян. Те, що її переклав українською, ну це можливо на якийсь сегмент південних областей там, чи аудиторії опозиційних всеможливих блоків і тому за життя чи без життя, не знаю. Це було насправді удар для свідомості. Це така удар для свідомості оцих от новоросів, так, політичних людей, в тому числі з совєтськими якимись спогадами. Але разом з тим я переконую, що це стаття для росіян, тому що в ній він пояснює росіянам, чому треба аж так любити українців, щоб зробити їх знову своєю власністю. Все. В цьому контексті Русь, батьківщина – це мати, мачуха? Русь – це батьківщина. Батьківщина, яку ми, щиро кажучи, забули і не згадуємо. Я застерігаю зараз, є один такий цікавий момент. Немає нічого гіршого, ніж експерти в соцмережах з ковіду, з війни, ядерної термодинаміки. Так, дивані експерти – це найстрашніші люди, які в нас є. Так. І що зробили нам експерти соцмереж? Нещодавно була така кинута там думка про перейменувати державу в Русь. Так? Сталося все подібно так, як з історії Великого Герба. Люди не зрозуміли, що таке Великий Герб. Але назавжди висміяли державні сакральні символи нашої історії Галицького руського лева, який був гербом королівства Русі кілька століть, і козака з мушкетом, герб війська Запорозького, Гетьманщини, який був гербом Гетьманщини кілька століть. І те саме сталося з Русі, коли з рахунок оцих от бійок позицій, чи опозиції, навіть не знаю, як сказати правильно, висміяли в тому числі і Русь. Це на рівні такої аудиторії. Русь – це наша матір, це наша батьківщина. Це держава, яку збудували ми, українці. Це держава, яка народила, яка колонізувала території на схід і на північ. І яка, по суті, виколосила ще кілька народів. І тут йдеться мало про московитів росіян, так, і про білорусів, в тому числі балтів. Русь – це імперія, про яку бояться так сказати. От. Русь – це в тому числі рабовласницька держава, так, яка виросла на тому, що торгувала рабами. Про це теж бояться сказати. Але ми з вами не є не хорошими, не поганими, ми з вами є абсолютно нормальними для того часу, для 9-го, 10-го сторіччя, для всієї Європи. Для України термін «Київська Русь» зараз намагається його відкидати, говорити про Русь-Україну. На сьогоднішній день теж цікаво дуже в цьому контексті питання. Термін «Київська Русь» з'являється в 19 сторіччі, і він першопочатково починає от нав'язуватися російськими істориками як термін, що позначає якусь з епох Русі, да, історії. Бо від Київської Русі до Володимирської Русі, від Володимирської до Тверської, Рязанської, Суздальської, тому Тараканської, Московської, там до Росії. Та. Цей термін Михайло Шеський не використовував, бо він був ще не сталий, він використовував термін «Історія України Руси». Та. Це теж геніальний винахід, бо історик написав історію і дав
концепцію відразу в назві, що це за держава. В 30-х роках почали офіційно використовувати термін «Київська Русь» перед війною і в час війни Другої світової. Але російські історики почали використовувати інший термін – «Древня Русь», тому що в сім'ї Совєтської держави не може існувати кількох великих народів. Бо ви знаєте, коли УССР приєдналось до СССР, то нас з московських трибун називало великим народом. І от в СССР є два великих народи – російський і український. В кінці 30-х років українцям забрали це поняття великого народу, бо не може бути двох великих народів в одній державі. А коли термін «Київська Русь» почали проговорювати, то виявилось, що він дуже б'є по вухах тим, хто намагається навколо Москви зробити щось. І почали підміняти іншим терміном «Древня Русь». І от у Древній Русі зараз Путін і його компашка намагаються сказати, що Київ не був столицею першою, це була Ладога, Новгород, потім Київ, потім Володимир, потім Москва, потім Петербург, Ленінград і тому подібне. І тому зараз, наприклад, росіяни відмовляються від терміна «Київська Русь», і в англомовних роботах, щоб ви розуміли, наша держава, Русь, називається Руся, та? Прив'язку до Росії. Росія. І тому, коли говорять там навіть «Києвіан Рус», та? Ні-ні-ні, «Олд Рус», та? «Стара Русь» або «Руся», все. Чому українці так відреагували? Яка різниця пересічному українцю, звідки починається нібито твоя історія і стільки негативу щодо Русі? От я не розумію, тут момент розумію в тому, що коли ми в кінці 80-х років почали активно боротися за існування от України, та, то згадайте, тоді була кругла річниця Запорізькому козацтву, і, власне, у українців є така от один з міфів, побудований навколо козацтва. І навіть коли ми відновили незалежність в 91-му році, то у нас вивчення відразу козацтва пішло. І ми якось почали себе від козацтва тягнути, бо російськими істориками це було дозволено. Так, ну, грубо кажу, це, звісно, бо це... Бо там були національно-визвольні змагання. Так, так, так. І війна з капіталізмом. Грубо кажучи, що не дозволяло, звісно, вивчати козацтво, як таке, там, кільком дозволило. Але ми почали тягнути себе від козацтва, забули про Русь. І якраз в той час, 90-ті роки, у нас її витягнуло буквально з-під носу і зробили свої остаточно росіяни. Сьогодні, ну, от українцям чомусь от... близькість до назви Росія не подобається, хоча Росія – це не що інше, як грецький термін, яким позначали Русь – Росіас. Ми у Львові, тут ви говорите дві речі, які для львів'яна, ну це як по-живому різати. Данила Галицького не існувало. Данила Галицького чому, ніколи чому не існувало. Чому це міф? Ніколи не існувало Данила Галицького. Ну, бо такої людини не існувало. Що тут можу сказати? Це міф абсолютний. Це цікаве та питання. Зрозуміло, що ми тут жартуємо, розуміючи, про що йдеться мова. Тут був король Данило, який мав величезні конфлікти з галицьким боярством, з його безперечним княжем Столом, з якого його виганяли кілька разів. Данило був в традиції нашої середньовічної української держави, що мала назву Русь. Він був Данило Романович, так називало наших князів. Ім'я по батькові. Ці всі приставочки галіцькі, негаліцькі, це все одно, що ми візьмемо з вами, наприклад, Володимира Великого, та Володимира Святослава чи Володимира Святого, і називаємо його Володимир Берестовський. Ну, бо у нього резиденція була спасена, не Берестові, точніше, так? Таким чином ми його принизимо. Данило Романович, король Русі, один з найпретензійніших монархів Європи свого часу. Це династ, який успадкував всі права на Русь, бо він був старший з Мономаховичів, старшої гілки, ну, тодішньої по спадкоємності. Він успадкував права на Русь, і, власне, ми через те, що ми у Львові, ми говоримо ще й про те, що Львів був центром руського воєводства. Це земля, яка зберегла найдовший топонім назву Русь беззмінно. Тому що Русь була така кочуюча назва, а тут вона залишалася від тих часів. Данила Галицького, звісно, не існувало. Це вигадали у 19 столітті російські історики для того, щоб продемонструвати. От була Русь, монголи прийшли, і Русь перейшла на територію Володимирщини-Московщини,
І, звісно, там деякі були винятки, як, наприклад, Галицько-Володимирське княжество. Під Галицько-Володимирське князівство – це теж міф. Це теж міф, тому що ну, не було. Там ще були Звенигородське князівство, там якісь ще всеможливі, там купа князівств було. Тобто, якщо ми почнемо зараз перелічувати Луцьке, Володимирське, Галицьке, не знаю, Хомське, Перемишльське, так, вони зробили це так, щоб взяти короля Данила і просто його помістити як ну, такий винятковий якийсь князьок, який дійсно боровся все життя за Галич. От там десь життя ще жевріло. І насправді вони ще друга підміна поняття, яку дуже люблять росіяни. Це співзвучність під Москву. Там біля Москви є таке князівство, було теж з назвою Галіч, Галіцьке. От. І тому для необізнаного росіяна взагалі йшлося мова про Данила Галіцького, який там під Москвою десь. Ці підміни понять дуже люблять. Січневе повстання. Це польське повстання. Вони витягують арсенальне повстання в арсеналі в Києві і теж називають його січневим, перекриваючи польське повстання. Вони беруть Хатинь і Катинь, перекривають обидві назви для того, щоб люди. Ну так, да, ти чув про Катинь? Да, Хатинь, Катинь, щось є таке. Я купився. Я скажу чесно, я купився. От і тут Данило Галицький – це те саме. Це якийсь князь під Москвою для багатьох буде. Я купився, і навіть скажу, коли рік тому, якщо не помиляюся, Лукашенко у своїй промові. Коли ти його слухаєш з його вимовою, ти не розумієш, про що він говорить, і я такий, нічого собі Лукашенко заявляє. От заява. Я ж зайшов потім на сайт, коли перечитав, буква не та. Думаю, ах, ти ж. В чому ситуація? Який ти хороший дядько в лапках, та? Чому від козаків? Деякі історики, в тому числі львівські, кажуть, що треба від козаків вести. Та, я не знаю, чи не в публічній площині говорять, на факультеті у нас говорять точно. Ну, а каже, що була Київська Русь, все розійшлося, а потім до козаків у нас ну, пустота, нічого немає. Як оце запам'ятати? Де була ця політична нація тоді? Як правильно це сприймати і подати людям? Люди у 21 сторіччі все розуміють з позиції людей 20-го або 21-го. Та? Тобто сьогодні запитають, що таке держава. Київська Русь – це держава? Держава. Та? Окей, назва Русь оригінальна. Що має бути у держави на сьогоднішнє розуміння? Та? Кордони, гроші, марки, уряд, основний закон. А якщо цього нема нічого, це держава чи ні? В середньовіччі це держава. А у нас зараз не сприймає. Це перше, що навчили на в університеті. Не сприймайте історію крізь сьогоднішній день. Так. І от для багатьох людей важко зрозуміти, що ця держава, яка виникла без писаного закону, так, яка виникла без своєї валютної грошової одиниці, без чітких кордонів і без всього, у нас звикло сприймати все от буквально. І тому, коли ми говоримо про історію, нам треба розуміти, що в Європі, в середньовіччі держава – це не територія, держава – це монарх, це корона. І в тому числі листопадове повстання 18-го року тут, у Львові, так, відбулося завдячуючи тому, що тут українці розуміли, що у них є право на самовизначення через те, що вони є частиною однієї з частин корони, так, Галичини та Володимирії, яким дав право останній австро-угорський імператор на самовизначення. Тому виникають там герцогство Буковинське, так, в проєкті, тут виникає територія Західноукраїнської Народної Республіки, Польща, там Чехія, Словаччина, тому подібне. Для Європи це держава – це корона. І міг один монарх одягати кілька корон. Людовик Угорський – це французький династ, так, умовно кажучи. І от якраз ми не розуміємо, що наша державність не в території була, а в династії. І наша династія – одна з найдовших династій європейських. Наша династія правила і Московським царством, в тому числі. Але нашими династиями є і Великі князі Литовські. Нашими династиями є і Острозькі, Вишневецькі, Збаражські і тому подібне. І чомусь, коли ми говоримо, що Німеччина, яка мала назву в середньовіччі Священна Римська імперія германських націй, так, в новий час так само, і ми говоримо, що вона складалася з кількох королівств, з десятки князів, з десятки вільних міст, з тисяч рицарств, графств і тому подібне, то ми можемо себе уявити, що в цій Священній Римській імперії існувало королівство і князівства. Але не можемо уявити, що, наприклад, Острозькі, які були князями,
що це вони князі такі самі, як імперські князі, а не князі в контексті Московського царства, це просто принц. Да? Це так, як вас вчили, що Хмельницький хороший, Вишневецький поганий. Навіть у фільмах показують за тим самим принципом. Хоча кожен воював за свою Україну зі своїм розумінням, але російська історіографія все викрутила. Гетьманщина тоді – це держава? Чи не? Гетьманщина – це держава. Безперечно, це держава, і мало того, це васальна держава до московського князя. Це абсолютно нормальне явище, тому що чомусь ми визнаємо, що князівство Молдовське – це держава, хоча вона була васалом Турецької імперії, так? Але ми визнаємо, що це. Там інші, там Семигородня, Трансильванія – це держави, князівство незалежні, які мали свою династію, але вони були васальними. Це інший світ, це світ феодалу, феодалізму, це світ станів, і тому нам треба говорити, Гетьманщина – це держава, яка була васальна, залежна від московського царя. Через унію та, гетьмана та до московського царя. Якою була ця держава? Тому що ми сприймаємо Гетьманщину бідних козаків, яких там заставляли воювати, над якими знущалися. Вони ходили в своїх білих сорочках, червоних шароварах і ні на що не мали права. Тільки час від часу виїжджають на зиму десь на хутір. Гетьманщина – це унікальна держава для Європи. Сьогодні вона, по-перше, назва цієї держави – військо Запорозьке. По-друге, вона була невеликою. Це буквально сьогоднішніх кілька областей – Київська, Київська, Полтавська, ну і плюс забрані Росією там території сучасної частини Брянської області. Це маленька держава, яка для цієї території була унікальна, тому що це була буржуазна держава. Ну і собі, земля була настільки розподілена, що вже не можна було її зібрати в якісь латифундії, насправді. І для того, щоб тут розбагатіти, необхідно було включати економічні процеси інші. Винокуріння, торгівля. Тому тут комфортно і грекам жити в Ніжині. Це маленька, але буржуазна за економікою держава, яка випускала, завдячуючи Київському, Чернігівському та Переяславським колегіям, від 500 до 1000 інтелектуалів на рік. Це дуже багато. Для цієї держави з кількістю населення в 2 мільйони – це дуже багато. Люди ці йшли священниками, до речі, тут в Україні це династії, які ми знаємо прекрасно, священницькі. Батько – священник, син став священником. Йшли священниками, йшли поповнювали адміністрацію Гетьманщини самої. А тим, кому не було місця, ну вони їхали навчатися далі, продовжувати в Європу, або ж ставали митрополитами, єпископами на території Православної Церкви Російської імперії. Нагадаю, що до кінця 18-го століття всі архієреї, там 95% – це українці звідси. Так. Так. Добре, а як тоді сприймати самих козаків? У нас їх або дуже ідеалізують, або окремо кажуть, ну це були бандити там, з великої дороги, які в якийсь момент об'єдналися, а ми просто завдяки радянській історіографії навішуємо на них якісь ідеали боротьби за національно-патріотичне. Там. Козацтво – це стан, який мав першу провідну роль в Гетьманщині. Так? Стан – це називається рицарський. Вони саме себе називали. Ми – люди стану рицарського. Вони, козацтво – це те, що називається шляхта в Польщі, те, що називається шевальє в Франції, кабальєри в Іспанії. Це рицарський стан, який збудував цю державу. До козацтва були періоди, коли відкривалися ці брами, куди могли війти люди з міщанських станів, з посполитих, були, коли вони закривалися ці брами. Козацтво – це був закритий стан, і це стан цієї аристократії. Нагадаю, що гетьман – це той самий козак, тільки він гетьман. Як і полковник – це той самий козак, це стан. А нам зараз вписують в історію те, що козаки – це дійсно шаровари, і сорочки, і десь, може, галушки, і вишні, і тому подібне. Козаки – це рицарі. І вони, чому і, власне, Гетьманщина занепала? Тому що, в першу чергу, прийшли професійні армії, які Карл XII сюди привів професійну армію, так, яка не складалася з шляхти шведської, так. І вони воювали, стріляли краще. У нас наші жили козаки, як жили все і рицарство, як і шляхта польська. Та це люди стану рицарського, але які в 18 сторіччі, навіть вже в 17-му, не були придатні до ведення війни. Тому що це от їхній обов'язок був, та, а не професійні якості.
Але вони залишались політичною нацією. Безперечно. Тому ті 300 років, що ми говоримо в окупації Росії, в нас все-таки політична нація якась була. У нас була своя держава, у нас була політична нація. І мало того, коли Гетьманщина вчергована, от, знаєте як, куди зникла Гетьманщина? Справа в тому, що у нас з вами дата 1763 рік, події з Розумовським пов'язані, там складання булави. Потім 1775 ліквідація Січі, а потім що? А потім? А потім у нас в підручниках історії культура, побут та економіка. Та? Та. А що відбувається в 70-х, 80-х роках, 90-х роках? Ніхто не знає. А я скажу, Гетьманщина живе в устрої своєму до 1782 року. Вони, хлопці, ще отримують патенти на сотені, на Бунчукове товариство ще в 1780-х роках. Вони до початку 19-го сторіччя підписуються там Курлюжський асесор, Бунчукове товариш там такий-то. Ці люди, коли їх намагалася Російська імперія зламати, вони довели, що вони є, що кожен козак має право отримати російське дворянство. І коли в Росії підрахували, що це було 100 тисяч дворян, у них у самих 20 тисяч, а тут 100 тисяч на території трьох губерній. Вони зрозуміли, що це забагато. І подивіться метричні книжки початку 20-го сторіччя. Київська, Чернігівська, Полтавська губернія, там козаки – це звичайний стан, який не ліквідували. Вони продовжили, державу ліквідували, а стан не змогли ліквідувати. У нас суспільство має проблему, в нього все чорне і біле. Немає кольорів, немає сірого, тому Хмельницький останні 8 років стає зрадником. А Мазепа – великим героєм. Як правильно цих людей сприймати? Один був зрадник, інший герой? Так, я завжди порівнюю це з чергово-комуністичним спадком, коли як партія скаже, такий буде правильний курс. Тому партія каже, це добре, значить, браво, погано, погано. Я це називаю в тому числі парадоксом Єрема Вишневецького. Правильно підмітили, що обидва воювали за свою Україну. Один хотів стати Королем Речі Посполити, інший самодержцем руським. Та? І про Єрема це взагалі трагедія, тому що, ну, окрім того, що він трошечки підвів львів'ян свого часу, це окрема трагедія його життя, тому що, бачите, нам бачення історії часто вписують письменники. От, і це негативна річ. Звісно, це можна позитивно розкрутити, але у нас з вами враження, коли ми говоримо, що Грушевський хороший, ми за комуністичним цим алгоритмом діємо, ага, Грушевський хороший. Той, хто скинув Грушевського, буде відповідно поганим. Той, хто скинув поганого, стає хорошим. Відповідно, у нас Грушевський хороший, Скоропадський поганий, Петлюра хороший. Вони всі хороші. Вони всі хороші, вони діячі і творці нашої історії. Але ми чомусь сприймаємо їх як зебру чорно-біло. При тому, що Грушевський саме хороший, Петлюра саме хороший, а про Скоропадського найбільше досліджень зроблено, дисертаційних, розумієте? І той принцип, та трагедія, яка складається з нашої історії, ми завжди намагаємося зрозуміти, що ага, значить цей був поганий. От Брюховецький, ага, значить він таки домовився з російським царем московським, значить він поганий. Він підняв одне з найбільших повстань на території після Хмельницького. Про що мова? То, відповідно, що з Хмельницьким і Мазепою? Як ви їсти? Хмельницький і Мазепа. Хмельницький у нас закінчується в розумінні на 1654 році на Прясовській раді, коли він піднімає руки і каже, все, я під московським царем. Хмельницький до самої смерті розумів, що цей союзний договір був результатом, який дозволив зробити передишку після шестирічної війни українського війська, так, яке було виснажено реально. Це була допомога, тому що утворився нейтралітет певний. Хмельницький ніколи не вкладав в цей договір з царем московським якогось безпосередньої залежності. Так? Це було нормально в той час. Є монарх, який визнає, що він допомагає. Це васальна залежність, яка існує в Європі, і всім це зрозуміло. Хмельницький до останнього вів перемовини з шведським королем про новий союз. І тому тут все абсолютно нормально. Вони діяли в межах своєї компетенції і в межах того, щоб зберегти цю державність. Так само і Мазепа. Єдине, що ці питання політизовані. Ну, я прошу просто зрозуміти, що наші гетьмани не були зрадниками. Та це нам сказало, що вони зрадники. Це питання політизоване. От подивіться, Російська імперія. Хмельницький хороший, бо об'єднав да, Україну з Росією. Мазепа поганий, бо постав проти Петра І. Ранній Совок, 20-30 роки. Хмельницький поганий,
тому що він визволив український народ, але об'єднав його з московським царем, який угнітав, який тримав рабовласницьку систему. А Мазепа хороший, тому що він намагався витягнути Україну з рабовласницької держави Петра І. Потім все змінилося. І тут досить часто українці в тих же соцмережах пишуть історію, пишуть переможці, перепрошую за тавтологію. Та? А яку історію ми зараз пишемо? Чи її взагалі нас пишуть історію, чи досі користуються старими наративами? Нас пишуть історію, звісно, що ми, ну, якщо про економічну науку, то величезні зрушення сталися з 91-го року. Архіви відкритість, так? Відкритість не тільки наших архівів. Я маю на увазі архіви світові. Та ми почали їздити, ми почали дивитися документи по історії Козаччини, 17-18 століття. Економічна наука, ну, це як армія, да? Це дуже. Це такі установи, які дуже повільно реформуються, так? Але там, де пройде армія чи економічна наука, там, вважаєте, ґрунт буде зчесаний до нуля, та, до материка. От. Академічна наука дуже багато зробила чого. Популяризаторські проєкти через соцмережі, через теж дуже багато чого зробило. Ми рухаємося сьогодні в різних напрямках, але, в принципі, десь ми зійдемося. Аматори-дослідники, дослідники української історії, академічна наука, просто дослідники, я не знаю, як нас висловитися. Десь ми зійдемося. Нам головне зараз відкинути дуже багато, скажімо так, нафталіна, який нас годує, в тому числі, що Русь – це там спільна держава кількох народів, наприклад, чи шукати чергово зрадну чи перемогу Хмельницького, так. Нам треба просто відкинути це все і зрозуміти, що кожен діяч, який тут був, він ніс свою якусь інформацію, якийсь свою вчин, свої вчинки. От. І разом із тим відкинути ще одну позицію, яку дуже важко пояснити. В світі є закони та природи життя. Якщо якийсь організм дуже старий, то він помирає. Це закономірно. Не буває, скажімо так, націй, які живуть десятками тисяч років. Та. Ми, українці, маємо походження з різних, скажімо, автохтонного населення, які були на цій території, так, які були і пришлим в тому числі. Ми утворилися, і ми не є нацією, яка там веде чисто від трипілля, так, або чисто від скіфів, там, або чи там від печерних людей, там, не знаю, від поселення Королева один, так, ні, первісної людини. Нам треба свідомо розуміти, що ми, українці, ми знаходимося в сім'ї європейської народів, європейської цивілізації. Ми розвивалися весь час середньовіччя в тих законах, в тих межах європейського розвитку. Так. Ми не є якимись не унікальними, але ми так само не є унікальними. Так. Ми є продуктом розвитку Європи, яка в свій час виникла, звісно, на цих рештках величезної Римської імперії і тому подібне, на культурі. Ми не є прибульцями, так, тут. Тому нам треба просто це зрозуміти і просто подивитись на нашу історію, як на історію дійсно законів європейського формування держав. У нас дуже багато героїзації історії. Звідки це взялося і з ким переборщили? З ким переборщили? Ну, якщо я скажу, з ким переборщили, то це буде 20-те сторіччя. Ну, це логічно, я так думаю. Так. Я тут боюсь перейти на поле, яке просто... Це Бандера Шухевич? Один з них. Що на Б? Здогадайтесь, хто. Перейти на поле того, що насправді заходимо на емоцію, так? І часто ця емоція, вона не передбачає логічного пояснення. Наприклад, для мене Шухевич є героєм, тому що це принцип, людина з принципом, людина, яка не склала зброю до кінця життя. Вибачте, я повністю підтримую. От. І тому він довів всієї історії свого життя, що от він от від народження та, і до смерті. До логічного кінця. Так, та він довів всю справу. З приводу героїзації. Необхідні герої, безперечно. Але що таке, знаєте, філософи от, все можуть пояснити. Герой для одних – це антигерой для інших. Для інших. Да. І от тут знову повертаємося на якісь свої моменти.
У українців є багато антигероїв. Ми говорили про Єрема Вишневецького. Ну, він був героєм і для людей свого часу, так? Героїзація потрібна, бо на ній ми будуємо підмурки національного міфу, які у нас, на превеликий жаль, досі не сформовані. Бо ми не можемо пояснити українцю з Полісся і українцю з Крима історію якось от під одним кутом. Для цього нам необхідні міфи. От росіяни, наприклад, я буду говорити такими прикладами, да, нам знайомі всім. Російська держава на сьогоднішній день, Російська Федерація, будується на тому, що в 91-му році для Єльцина вигадали такий термін, як росіяни. До цього були русські. Да? Ці росіяни, тобто мешканці всієї Російської Федерації, ці росіяни, які знають, що у них є православ'я, та, де навіть мусульман. Та, навіть для третини мусульман. Та. У них є перемога в Великій Отечественній війні, діди воювали, так? І у них є Русь, яка є підмурком їхньої державності. На цих трьох китах вони міфічних, вони вивозять всю свою історію. Безперечно, вони б так не могли робити без того, щоб в їхніх музеях наводили діток, школярів показували. Це шлем князя нашого, там, чорна могила Чернігів, так? Або от вони, золото наших предків, написано скіфи, а ну, в публікаціях ми знаємо, що це кургани з України, так? Але там не підписано цього. Дітки вчаться, бачать, яка у них красива історія. У нас цих міфів дуже мало, тому міфи базуються навколо героїв, яких легше зрозуміти. Тут гірше питання, що інколи антигерої стають героями. От. І тут дуже важко пояснити такі речі. І знов-таки тумблер, да? Поганий, хороший, він включається. Його рано чи пізно зламає, питання тільки на які... Ми його зламаємо, бо цей тумблер дуже такий великий, та його вже починає трошки косити. Чому ми святкуємо свої поразки? Так, євреї, вірмени, українці. Так. У нас є ця традиція святкувати поразки. Битва під Берестечком, коли збираються, варять куліш, стріляють, їздять на конях, згадують, які ми козаки. А оце Берестечко, де потрапив в полон наш гетьман, де загубили державні клейноди, де просто вирізали купа неповинних нічому мобілізованих селян, де загинуло дуже багато знатних родових козаків. І чомусь от ми намагаємося бити, на жаль. Оце от теж якась є риса, яка... І от не знаю, де вона взялася, тому що начебто от тут на Галичині такого і не згадаєш. Завжди жили якимись категоріями, там, славне місто Львів, що король Данило звів, та? От, якимись такими іншими категоріями. А от якраз десь в центрі, можливо, оце Подніпров'я, яке формує якийсь образ такого плачу постійного. Крути – це трагедія. Ну, я не знаю, яка там трагедія. Хлопці. Військова операція. Хлопці взяли участь в військовій операції. Навіть більше того, ці хлопці не пам'ятали цієї військової операції, хто залишився живий після цих подальших битв. Тому що вони потім захищали Київ, де їх дуже багатьох повбивали ці армії більшовиків. Але це була звичайна військова операція. Їм сказали, треба зупинити. Вони зупинили, виконали свій обов'язок з мінімальними втратами, повернулися назад до Києва. Я, як людина, яка дотична до військової справи, так, скажу, що ну, прекрасно впоралися. Впоралися, супер. І я б теж не запам'ятав, якби сказали, там, от, що це якийсь там геройський вчин. Вони виконали військову свою задачу. Це, знаєте, як буває, там, кажуть, загинув там. Шкода, загинув от капітан якийсь чи майор. Та. Дивно. А от якщо загине священник від якоїсь хвороби, так, де він підхопив того, до кого відвідує, так? Це ж місія священника відвідувати хворих. Це ж теж під час роботи, під час служби. Місія військових воювати, правда? Виконувати накази. Тому хлопці під Крутами зробили дуже класний, виконали наказ. Дуже класно все зробили, відпрацювали, зупинили армію, наша підписала в Брест-Литовському договір, Україну визнали країною союзниці Німеччини. Так? Все прекрасно, створили незалежність, визнано. А от чому відзначаємо ці речі, чому намагаємося от завжди от плачем, от це для мене загадка. Ну, перед ким ми жаліємося? Ми показуємо свою слабкість і просимо щось, чи ми показуємо,
що нас і так б'ють, перестаньте нас бити, я не знаю. Можна бути з ним і сказати, хоч десь ми точно в топ-3, так? Ще є. Бабин Яр, меморіал. Як ви ставитеся до того, що там робиться і що відбувається? І як воно позиціонується в українському суспільстві? Відразу з дефініції. Бабин Яр – це історична місцевість на околиці Києва, відома десь там з 15-го сторіччя. Маркується поняттям ще Дорогожич, де був власне патрональний храм одного з київських князів великих, Кирила Всеволода Ольговича. Територія ця була мало заселена. На час 19-го сторіччя це, по суті, кінець Києва, куди доходив трамвай, де зробили два кладовища – Лук'янівське цивільне, пізніше військове, разом з цим Новоєврейське кладовище. Система ярів, яка там була, яку ми сьогодні не побачимо, була грандіозна для Києва. Це були величезні такі, знаєте, кротові нори, грубо кажучи, між берегами. Місце достатньо дике. От. І зрозуміло, що воно вже було цікавим для більшовиків. Саме там, за деякими відомостями, почалися поховання вбитих в КГБ, в НКВД тодішньому ще, вбитих отаманів 20-х років. Є свідчення про те, що там вже ховали жертв Голодомору 32-33 років, бо нагадаю, що захисні загони забороняли вхід селян до Києва, які помирали просто на околицях Києва, їх по весні на мотузками за ноги вивозили. І, звісно ж, найбільша трагічна сторінка історії сталася в вересні 1941 року. Я просто нагадаю всім нам, що 19 вересня німецькі війська вступили в Київ після довготривалої совєтської оборони. І за кілька днів відбулися вибухи на Хрещатику. І в багатьох будинках Києва було зруйновано, до 900 будівель окремих її побудов. Що, в принципі, продемонструвало німецькій армії звірине обличчя більшовизму, як людей, навіть які не здатні вести війну за європейськими правилами. І в тому числі німці вважали, що комуністична ідеологія – це ідеологія всесвітньої змови, до якої належить єврейська нація, яка в світлі ідеології Третього Рейху разом із ромами вважалася недолюдськими расами, які необхідно було знищувати. Війна, яка точилася на рівні, нагадаю, одних з найжорсткіших ідеологій міжвоєнного періоду – тоталітарних систем. Відповідно, німці задіяли всі свої потуги для того, щоб вже 29 вересня розпочати акцію, яку вони оголосили як вивезенням євреїв населення київського кудись. От, тому речі, документи, теплі речі в тому числі. І розпочалися розстріли на території Бабиного Яру, які тривали з вересня 41-го року по 43-й рік. На території Бабиного Яру поховано, за різними цифрами, від 70 до 100 тисяч людей, жертв розстрілів німців, які є громадянами кількох країн, які за національністю – це кілька десятків національностей, за віросповідними критеріями, за робітничими, за фаховими – це представники, в принципі, цвіт Києва, який залишився. Ми не говоримо, що були поховані там виключно євреї. Першими жертвами стали євреї, роми. Так само пацієнти психіатричної лікарні Павлова. І, зрештою, ця цифра, вона говорить про неймовірно страшну трагедію, яка сталася. І сталася вона з громадянами України, які є частиною української історії, українського болю. На сьогоднішній день є різні спроби здійснити маніпулятивні речі, пов'язані з Бабиним Яром. Нагадаю, що територія Бабиного Яру сьогодні промаркована 25 пам'ятниками. Від загиблих там
громадян Радянського Союзу, перший пам'ятник 75-го року поставили совєти, бо вони приховували цю трагедію, до загиблих під час Куренівської трагедії. Нагадаю, що Бабин Яр затоплений був пульпою, відходами від цегляних заводів, та жижева маса така, от, яка затопила Куренівку, в результаті чого загинуло ще понад 1000 осіб в 61-му році. І ці пам'ятники маркують різні історії. На сьогоднішній день йдеться мова про те, що єдине необхідно ставити комплекс, але погляди на нього різні абсолютно. Мій погляд, як і моїх колег-істориків, те, що цей комплекс має бути встановлений в пам'ять тих, хто там був розстріляний, а саме громадян України, які загинули під час німецької окупації, під час більшовицького режиму 30-х років і, звісно, Куренівської трагедії. Це пам'ятник болю за українцями різних конфесій, різних національностей, різних політичних поглядів. На завершення, ви вже сказали, що були дотичні до військової справи. Нацкорпус – це одна з організацій, яка багато говорить про націоналізм. Який він, український націоналізм? Що це включає? Для мене особисто український націоналізм – це таке явище, яке на сьогоднішній день, знаєте, знову, все поняття в дефініціях, визначеннях. Якщо ми згадаємо там європейські країни, та, і от запитаємо людину, ти є націоналіст чи патріот, та? Він скаже, ні, я не націоналіст, тому що термін націоналіст, він в європейській свідомості, це все одно, що нація, та? Ну, нацизм. Нацизм, так. Але ти скажеш, а хто? Він скаже, європейський, я патріот. Ти йому скажеш, а ти зможеш стати на захист батьківщини? Каже, так. Да. А ти можеш бувати людей зради батьківщини? Каже, так. А ти будеш захищати мову, культуру? Так. У нас трошечки, розумієте, термінологічно націоналізм в Україні – це є те, що європейці називають патріотизмом. У нас трошечки термінологічно це від Совєтського Союзу прийшло це от явище теж, коли там упівців і борців за незалежність називали націоналістами, та, буржуазними. І тому питання, от, це просто навіть в Совєтському Союзі людина-патріот України, а не Савка, був націоналістом. Тому от нас трошки змінилися ці от дефініції визначення в цілому. Що таке український націоналізм сьогодні? Це захист культури, захист своїх маркерів ідентичності, мова, віра, так, території, спадок. Націоналізм – це ідея майбутнього, це не консервативні думки. Здоровий націоналізм – це думка про те, як українські кораблі будуть в космосі. Ось що таке націоналізм. Це не те, чим нас нашпигували зараз в перекладах з Європою, з статтями, та, як називають націоналісти. Тому український націоналізм – це завжди погляд в майбутнє. На термінологічному рівні це патріотизм європейського зразка. От і все. Дякую вам за розмову. Дякую.